Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про відкриття 75-го симфонічного сезону Дніпропетровської філармонії. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії музикознавиця Дніпропетровської філармонії імені Когана Тетяна Трофіменко. Вітаю вас. Добрий день. Пані Тетяно, отже, що цікавого готуєте для слухачів найближчим часом? Які найголовніші музичні події вересня сьогодні можете анонсувати? Найголовніші події – це подвійне відкриття сезону, тому що у нас 14 вересня будемо відкривати камерний сезон, а 20-го – симфонічний. Це два напрямки, які однаково подобаються нашій публіці, тому що камерне – це при свічках, вся сцена в свічках, в якихось гірляндах, ну, тобто така атмосфера вітальні, аристократичної. І кожен з нас відчуває себе справжнім аристократом в цій атмосфері. І при тому треба розуміти, що дуже багато в світі камерної музики. І є такі диригенти, які не дуже звертають на неї увагу, а виконують симфонії, да, те, що для великого симфонічного оркестру. Але в камерній музиці своя краса, своя витонченість, і її дуже багато різної. Ну, а симфонічний сезон – це вже перше свято нового сезону, звичайно ж. І там у нас багато чого вперше. Ну, по-перше, у нас співпраця тепер буде нашого симфонічного оркестру і камерного хору філармонії, який створено на кошти філармонії. Це великі молодці, наші керівники, тому що вони теж знають, що, як і камерної музики, дуже багато чудової музики для хора і оркестра. Саме, ну, починаючи з Вівальді, Бах, Гендель і до сьогодення нашого. Чому? Вони як права і ліва рука. Музика несе емоцію, слово несе щось для розуму, для розуміння. Ну, це як, ну, насправді, як служба церковна. Так. Це дуже красиво. Боже, яке гарне порівняння. Да. Так. Да. Пані Тетяно, от прем'єри чи будуть в цьому сезоні? Та одразу будуть прем'єри. Так, анонсуйте, будь ласка, інтригуйте глядачі. Камерна програма називається «Музика її величності Великої Британії». І тут така інтрига для усіх, яка заключається в тому, що Англія, Велика Британія, от вони на своєму острові сидять собі віками, самодостатні якісь. Ми дуже багато чого не знаємо про англійську музику, просто не знаємо. У них так був такий колос Пьорсел, це 17 століття, Генрі Пьорсел. І все, і провал. От майже до сьогодні. От не музиканти всі знають імена Вівальді, Бетховена, Моцарта. От у нас будуть звучати Х'юберт Перрі, Пітер Орлок, Густав Холст. А коли читаєш про них, так вони усі легенди там, в своїй Англії. Ну так будемо знайомитись так з легендами. От музичне мистецтво, воно цікаве тим, що якщо музика не знайома, нова, тобі цікаво, як от з новою людиною познайомитись. А якщо дуже знайома, ти просто насолоджуєшся кожним звуком. А от за вашими спостереженнями, більше слухачі люблять знайому чи маловідому і щось нове цікаве? Діляться слухачі. Що кажуть? На тих, хто, ой, як цікаво, хочу, я такого не чув. А інші кажуть, я хочу першу симфонію Брамса, ой, у вас будуть грати четверту симфонію Брамса, ото ми вже квитки купили. Тобто діляться. Пані Тетяно, які ж пісні лунатимуть у програмах? Про пісні чи про музику, музику хора з оркестром? Оркестр. Там пласти ще наміряні. І от вже в вересні буде, скажімо, реквієм Габріеля Форе. Це не дуже такий популярний композитор. 19 століття, він романтик такий, така теж витончена, красива музика. Но тут така історія,
він написав цю музику в найважчий, найстрашніший період свого життя. У нього батьки пішли один за одним з життя. Померли два композитора, які були для нього кумірами – Сезар Франк і Ференц Ліст. І дуже важкий розрив з нареченою. От в один рік буквально. Так. І він написав реквієм. А реквієм – це така поминальна служба католицька. Це завжди музика дуже сповнена душі. І так дуже. А потім він написав другу. Чогось мені захотілось написати реквієм. Я його і написав. Це душа його хотіла. Так. Вона виплакалась в цій музиці. Як справжній творець, так він так. проявляє тобто, себе в музиці. Тобто, коли ще знаєш отак трішечки історію цього твору, то слухаєш по-особливому. А буде, скажімо, «Глорія» Антоніо Вівальді. «Глорія» – це слава в перекладі. Це буде свято в святі. Так. Вот. Ще будуть, це я беру вже не вересень, а на протязі так до Нового року. Будуть так звані пісні приречених Йоганнеса Брамса. Це от буває так, що музика трагічна до безодні. Але у музичного мистецтва є ще один секретик. Ніколи не поглинає депресія. Так. Катарсіс. Очищення через може страждання. Може навіть сльозинка покотиться, а потім така от масло для душі. Так. Заінтригували дійсно, з нетерпінням вже хочемо чути це, бачити, як це і все мало буде. Того, так. Це не виконувалось. Ще до вас ще ніколи так. в нашому місті. Угу. Тобто, ну, запис є, запис, вони є по всьому світі. А у нас вперше вживу. От під час підготовки програми саме на вересень, на цей сезон, підкажіть, до творчості яких видатних постатей зверталися або, можливо, ще плануєте звернутися? Все вже заплановано, звичайно ж. От, то, що я сказала, а ще буде концерт для скрипки з оркестром Елгара. Це зараз саме в Британії, це в симфонічному концерті буде, не в камерному. Це національний герой. Його ім'я поряд з ім'ям Шекспіра стоїть у англійців. А концерт цей для скрипки з оркестром теж дуже рідко виконується, тому що дуже складний. Але сам Елгар казав, що я знаю, що музика складна, занадто емоційна, але я люблю її, чорт побери, так. казав Елгар. Це цитата. Вот. А ще гратимуть четверту симфонію Брамса. От її виконують в кожному сезоні, в кожному. І завжди ми знову і знову хочемо її слухати. До речі, теж дуже трагічно. Так, але вона полюбилась слухачам. Вона полюбилась, і вона, знову ж таки, вона не поринає в депресію. Народжуються шедеври в різні часи. Зараз теж часи непрості і трагічні. А шедеври залишаються. Часи минають, а шедеври залишаються. Так. Чи буде традиційно, як у ваших програмах буває, що цікаво для дітей? Обов'язково. Джон Уільямс, Гаррі Поттер. Це так, от в вересні буде. Так. Це взагалі унікальний композитор. Йому зараз 92 роки. У нього 5 премій Оскар, 25 премій Гремі. І його мелодії з Гаррі Поттера знають всі. І діти, звичайно ж, просто насолоджуються там і сміються, і в них свято. От буде така програма «Гаррі Поттер». А от із найпопулярнішого, що саме почують слухачі в цьому сезоні, що от дійсно зачепить? Все. Все, так, все. Давайте перерахуйте, можливо, щось ще не назвали, от все, що можете анонсувати. Ну, наприклад, буде звучати ще перша симфонія Франца Шуберта. Шуберт – це завжди, це просто цукерочка шоколадна. Так. А першу симфонію він написав, коли йому було 17 років. Тобто це такий промінь сонця ранковий, ранковий, ранковий. Ще будуть звучати українські твори, чудові. От на відкритті сезону Віталій Губаренко – симфонія-балет.
через дефіс. Тобто музика, яку можна ще й танцювати. Симфонія-балет, яка називається «Зелені святки». Тут за назвою зрозуміло, що там трошки містики буде, там русалки. Там, так, міфічне трошки. Да, так, таке. І водночас пробудження природи. А ще ми знаємо секрет, що автор Віталій Губаренко присвятив цей твір нашому гостю Володимиру Сіренку, який буде диригувати його. Так. Тобто це ще й про дружбу. Так. Це ще й про душу. Ну, до речі, так, до вас приїздить на відкриття видатна дуже людина, саме Володимир Сіренко. От розкажіть трошки про нього більше, адже, можливо, не кожному відома це ім'я. От познайомте його з ним. На сьогодні це головний диригент Академічного національного симфонічного оркестру України. Тобто це, ну, глиба, це так. Титан. Він лауреат Української національної премії імені Тараса Шевченка. Він народний артист України. Він професор. До речі, знаєте, на Заході ж нема такого поняття, як там заслужений артист, народний артист. А от професор ціниться дуже високо. Тому що професор – це не просто людина, яка займається педагогічною діяльністю. Це вже людина, у якої є своя школа. Маестро приїжджає до нас іноді, і от в цьому сезоні нам честь так, пощастило, відкривати, дійсно. Відкривати да, концерти. Чому радите потрапити саме слухачам на цей день? От тому і раджу, що буде дуже красиво, буде майстер за пультом, справжній авторитет. Пані Тетяно, дуже подобається слухати ваші історії композиторів, про які мало людей знають. От вони чують музику, вони вже її, можливо, десь чули, але не знають, що стоїть за цією музикою. От, можливо, ще є кілька історій, ви таких можете розкрити зараз, які мало відомі людям, але за якими стоїть велика віха музична. Ну от, будь ласка, от буде симфонія четверта Брамса. Про п'яту симфонію Бетховена казали «Від морока до світла». Так. Вона починається тривожно, а закінчується в до мажорі, яскраво і святково. Четверта симфонія Брамса – це «Від морока до ще більшого морока». І чому? Все зрозуміло, історію треба знати, і тоді дуже багато чого і про сьогодні зрозуміло. І чим закінчиться, зрозуміло. Тому що Бетховен жив на початку 19 століття, часи надій. А Брамс застав, коли все вже пропало. Депресія, печаль, морок і т.д. У Брамса, от, я не можу не згадати, є одна така, ну, в листі десь він написав фраза, дві головних події мого життя, от вдумайтесь, це об'єднання Німеччини і видання повного зібрання творів Йоганна Себастьяна Баха. Угу. От він жив цим. Це для нього насправді найголовніші події. При тому, що в особистому житті теж біда-біда, тому що він пів життя був закоханий в дружину свого найкращого друга Роберта так. Шумана. І так і не був одружений, і не було в нього діточок, а було таке от патріотизм. Так. Дякую. Дуже заінтригували, дійсно цікаві історії. Пані Тетяно, от особисто ви, які програми у вересні особливо порекомендуєте відвідати? Ну, мабуть, все ж таки, насправді, камерне відкриття і симфонічне відкриття. Так. Але ж саме в третьому концерті вересня буде отой реквієм Габріеля Форе. І до нас приїздить, є такий Бьотчер, Грегор Бьотчер, німецький композитор. Музиканти кажуть, що з ним по-своєму цікаво працювати, тому що, ну, ми ж розуміємо, ментальність є у кожного народу так. своя. От він справжній німець. Він дуже прискіпливий, він дуже цінить час, він дуже цінить професійність. І тому він такий, ну, з ним, я ж кажу, по-своєму цікаво музикантом. Тому що є диригенти, які, як комета,
Вони розкішні, вони талановиті. Но, вибачте, його несе, а всі повинні за ним летіти кудись. А цей приходить все зарані, знає, що він буде робити. Ну, вони різні. Всі Але різні. Всі його люблять, так, да, і всі чекають люблять. На його приїзд. Да, дякую, да. Пані Тетяно. Нагадую, ми сьогодні говорили про відкриття 85-го симфонічного сезону Дніпропетровської філармонії. Саме відкриття камерного сезону відбудеться 14 вересня та відкриття симфонічного сезону 20 вересня. В гостях нашої студії була музикознавиця Дніпропетровської філармонії імені Когана Тетяна Трофіменко. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!